Він забезпечив 40% експорту країни. Це попри урядові палки у колесах. Йдеться про аграрний сектор. А його складові – працівники сільського господарства – у неділю відзначають своє професійне свято. І з чим до нього наближаються, говоримо сьогодні в темі з нашими експертами. Знайомтеся – це з начальником відділу Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Ванда Сердюк, голова об'єднавчого комітету аграріїв Хмельниччини Алім Міщук та фахівець соціальних питань науково-виробничої агрофірми «Пролина Поділля» Валентин Лосовський. Вітаю вас, шановні експерти. Добрий день. І вас вітаю, шановні глядачі. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Будь ласка, активно долучайтеся до розмови. А особливі вітання вам, шановна пані Вандо, тому що ви як справжня українська жінка у свій день народження, сьогодні на роботі і в прямому ефірі. Дякую. Ми вас щиро вітаємо і нехай завжди у вас буде хліб і до хліба, і в душі весна. Дякую. А до теми вітань ми ще обов'язково повернемося, тільки наприкінці, а поки до справ. Так вже сталося чи випадково, чи навмисно хтось колись придумав, щоб аграрії до свого професійного свята вже могли підбивати певні підсумки. Тож, будь ласка, пані Ванда, скажіть, з якими урожаями, з якими здобутками до свого свята підходять працівники сільського господарства? Ну, приємно відзначити, що сільське господарство нашої області в валовому виробництві займає 54%. Це більше половини, і це можна сказати, затвердити, що все-таки сільське господарство – це є базовий комплекс нашої області. Ми практично, аграрії Хмельниччини практично завершують осінній комплекс робіт. На сьогоднішній день намолочено більше 2,8 мільйона тонн зерна при середній урожайності понад 57,6 центнерів з гектара. Всього очікується, коли будуть зібрані всі ті культури, які ще залишилися в полі, буде зібрано, ми очікуємо, десь в межах 3 мільйонів, 3 мільйони 100 тисяч тонн зернових. Як вже неоднократно говорилося, що аграрії Хмельниччини завершили збирання ранніх зернових культур, і вал цих культур становить 2 мільйони тонн при урожайності 54 центнера з гектара. І цей рівень урожайності є другий в Україні. А за валом виробництвом зерна Хмельниччина входить в десятку кращих областей України. Підприємства Голочиського, Красилівського, Старокостянтинівського району по валом виробництву зерна перейшли 200-тисячний рубіж. А ще в 13 районах зібрано його понад 100 тисяч тонн. Ну, а ще вищих результатів досягли в окремих господарствах. Наприклад, тут хочу назвати тільки одне підприємство – Сварог-Дністер Новоушицького району, який з площі 2200 гектарів зернових культур отримали на круг по 82 центнери зерна. Це, ну, при таких обсягах вважається, ну, найвищим показником. Ще одна така важлива для нас культура – це цукровий буряк. Не буду голослівною, скажу, як написано. Значить, цукрові буряки вирощувалися в цьому році на площі понад 39 тисяч гектарів. На даний час ще десь близько 13 тисяч залишається, на жаль, в полі, але ми думаємо, ну, впевнені, що збирання його завершиться, і за підсумками ми будемо мати десь в межах 1,5 мільйона тонн зерна. Питома вага цієї культури становить 13% у загальнодержавному виробництві. Середнє врожайне солодких коренів зараз становить десь в межах 450 центнерів з гектара. Найкращих результатів вирощення досягли підприємства Старокостянтинівського і Заславського районів, які отримують з кожного гектара понад 500 центнерів. На сьогоднішній день працює 5 цукрових заводів, які переробляють цукру-сировину, і зварено вже десь в межах 150 тисяч тонн цукру і запланованих 200-210 тисяч тонн цукру. Самозабезпеченість цукру в нас досить висока, тому я вважаю, що підстав для підвищення цін на цей вид продукції особливих немає.
Агроформуванням області, попри складні погодні умови, завершена сівба озимих культур урожаю 2017 року. На сьогоднішній день вже посіяно 215 тисяч гектарів та 74 тисячі гектарів озимого ріпаку. Ведеться підготовка ґрунту на зяб, проводиться глибока оранка під просапні культури. Крім того, все-таки господарства живуть не тільки цими проблемами, крім того, йде закупка різноманітності сільськогосподарської техніки. Наприклад, от з початку року вже закуплено близько 200 одиниць різної сільськогосподарської техніки на суму 225 мільйонів гривень. Я вас переб'ю. Так. Добре, тому що ми до техніки ще повернемося. Тому що добре. Дійсно господарства дуже модернізуються, ми про це обов'язково поговоримо. Але от прозвучали, правда, гарні цифри, гарна врожайність, але мені здається, це от не завдяки, а всупереч старанням держави. Так, пане Аліме? Ну, я буду трошки опонентом для пані Ванди. Справа в тому, ну, в принципі, правильно сказали, що це швидше не завдяки. Тому що дійсно сьогодні, як було сказано в анонсі, аграрний сектор забезпечує 40% надходження валюти, і сьогоднішня ситуація на валютному ринку утримується тільки завдяки тому, що йде експорт зернових культур, і державі йде надходження. І про це визнають сьогодні і в уряді, і в Національному банку, що якби не сільське господарство сьогодні, яке єдине на сьогодні фактично працює в Україні динамічно, то були б дуже набагато гірші були б наслідки того всього. Ви розумієте, сьогодні нам приходиться працювати в сільському господарстві в ситноті тих погодних умов, які є. Все літо палило, жара на сьогоднішній день. Просто в мене немає на полях, слава Богу, нічого не залишилося. Але коли я бачу, як в господарствах на полях є сьогодні ще соя декого, і соняшник, і буряк, тому хочеться тільки побажати нам іншої погоди, щоб воно якось розвеснилося серед осені, і щоб люди дійсно зібрали цей урожай, так, який є, тому що за цим всім стоять і піт, і гроші втрачені, які можуть бути втрачені. Тому все дуже складно. Я розумію, що ці цифри, які сказані, вони дійсно мають місце, воно так. От, але є парадокс, при тому всьому, що ми в сільському господарстві працюємо краще, а результати фінансові, вони все-таки гірші. Ну, це пов'язано в тому числі, можливо, навіть перш за все, що світові ціни на зерно, на збіжжя, вони обвалилися. Так стається, що в світі, скажімо, сприятливі умови, більш в загалому, більш сприятливі умови, немає тих паводків, оцих всіх цунамі, які були раніше в Південній, Північній Америці. Так само і в Європі більш-менш все благополучно відбулося, ну, крім засухи. От. І урожайність росте, в результаті ціни падають. Якщо наші два роки назад пшениця коштувала 200 за 200 доларів за тонну, то сьогодні вона коштує 130-140 доларів. І що з цим робити, ми на це впливати не можемо. На жаль, ну, так стається. Я, як от голова об'єднавчого комітету аграрії, взагалі цей комітет з'явився півроку назад, і це вимушений захід, ми об'єдналися, і фермери, і сільськогосподарські виробники, і ті, які нікуди не об'єднані, об'єдналися, тому що так сталося перед цим роком, що Верховна Рада, ті пільги, які мали, але вони всього-навсього були 30 доларів на гектар, ну, але якщо це 1000 гектарів, це вже маємо 300 тисяч доларів, тобто це якась була, можна було за це щось купити з техніки, власне, ці гроші лишала держава, оце ПДВ, там була чітка спрямованість на модернізацію, скажімо, господарства, чим, власне, воно трошки допомагало нам. Але держава, видно, вважає, що от все добре в аграрному секторі, давайте ми їх будемо тепер, як цюрі, або зловили, пощиняємо, витягнемо ікру і з'їмо. І так воно відбулося перед цим роком. Фактично залишили для виробництва зернових 15% ПДВ, для тваринництва 80%, але все це на наступний рік має бути ноль. Тобто все ПДВ абсолютно буде йти в бюджет, тому що в бюджеті дірка і там гроші треба. Ну і те, що залишили, навіть оті невеличкі відсотки, це вам самим вдалося відстояти, тому що штрайкували багато з кінця того року. Звичайно, це і страйки були, це були і ми змушені були йти в якійсь мірі і на таран тих кордонів міліцейських, які були виставлені. Ну, ми розуміємо прекрасно, що якщо сьогодні аграрний бізнес підрізати,
збити його з того шляху, як ми йдемо, розвиваємося, це будуть наслідки мати не тільки для нас, виробників аграрної продукції, а для кожної людини. Зайдете в магазин і ви купите масло дорожче, то дорожче. І, власне, це і відбувається сьогодні. Тому ми, якщо і страйкували, і те, що ми сьогодні робимо, і сьогодні ми також буквально місяць назад проводили страйк, але, я повинен сказати, не дослухаються до нас, не дослухається влада. Зараз пішла то, що цільовим, вроді би йде домовленість, цільовим напрямком 5 мільярдів хочуть дати для малих фермерських господарств, там на підтримку тваринництва, виноградарства, але 5 мільярдів, по-перше, це не 26 мільярдів, які в нас лишалися, які в нас вимили, а по-друге, ці гроші мають десь звідки ще вони знайти і дати нам, в бюджет заложити і дати. Ну, ми вже маємо. Пане Аліма, я вас переб'ю, тому що хочемо показати сюжет, нагадати людям, як це все відбувалося, як відбувався страйк, це було 4 жовтня, прошу, подивимося. Повернути гроші в село і таким чином нагодувати країну – прагнуть аграрії. Про це у Києві та більшості областей, серед яких і Хмельниччина. Вони намагалися докричатись до влади. Наполягали, аби та їх залишила у спокої і не добивала галузь, а з нею і всю економіку. Зараз люди, які прийшли на акцію, співають гімн України, а це вже знак того, що акцію підтримують всі громадяни України, і жителі, і міста, і села. Тут немає різниці, чи це аграрний сектор, чи це промисловість. Просто люди переживають за те, що буде далі в нас на селі відбуватися, які події, які будуть ціни на сільгоспродукцію, як вони мають жити, як зупинити ту межу зубожіння, яка на сьогоднішній день є, і який вихід з даної ситуації. Наша акція попереджувала. Аграрії виступають проти повернення напівкримінальних тіньових схем, у які заганяє влада, і проти податкового грабунку, який призведе до зростання цін на харчі. Оподаткування таке, як зробили, ми неможливо. Ми вирощуємо такі великі врожаї, наше просте господарство залишилося ще від колгоспу. Стара техніка, але ми платимо і зарплату, ми сплачуємо податки величезні. Тіньової зарплати не платимо, нас не прийнято, я в колгоспі. І за те, що ми сьогодні бачимо, що Україна буде знищена. Якщо буде забрана земля, Україна буде знищена. От мій син пішов добровольцем, був рік на сході і захищав цю Україну проти цього свавілля. А вони тут вже, розумієте, вони ж хочуть ще тут нас красти останнє. Наприклад, в Австрії я побував, там нема продажу землі. Земля передається по наслідству. Цей фермер із Ярмолинеччини не пропускає жодного страйку. Упевнений, якщо не постояти за себе, фермерство відійде у небуття. А податки, які з них витискають нині, все одно не на користь. Саме головне, що вони ж не направилися на розвиток, на економіку, а вони ж пішли ці всі податки на проїдання. У нас біда. На сході йде війна, яка ще не видно ні кінця, ні край. Я думаю, було б цілеспрямовано спрямувати туди всі гроші віддати. Та ми не вийдемо з цієї ями ніколи. А то, що нам обіцяли нашим доброжелателям, американцям, Європі, все віддати землю, то, звісно, це тільки призведе до того, що вони в нас її за безцінь заберуть. За безцінь. Але їм, я вважаю, що їм це не вдасться зробити, тому що в Європі, в Америці на даний час в більшості країн світу земля, продаж землі заборонено. Якщо все ж таки уряд не відмовиться від свого пріоритетного плану на 2017 рік реалізація землі, і скасування податку на додану вартість, да, спеціального режиму для аграріїв. Аграріїв на 17-й рік стане, особливо малих фермерів, стане значно менше. Я думаю, що ціни зростуть і почнеться переділ влади. Страйкарі кажуть, їх має бути у десятки разів більше, та мало хто розуміє, чим насправді загрожують країні непродумані намагання влади будь-якою ціною наповнити бюджет. Земля – це ж хребет України. Якщо його переломити, все, ми будемо нерухомі. Все тут. Сьогодні аграрії заробляють для країни кожен другий долар і кожну третю гривню. Від них значною мірою залежить і ціна на ринках та в супермаркетах, і навіть стабільність економіки. Тож, аби далі було хоча б не гірше, на страйку вимагали захисту прав платників податку на додану вартість, повернення системи оподаткування аграрного сектору, яка діяла до 2015 року, і продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Якщо Київ нас не почує сьогодні, завтра, післязавтра, ми все одно зберемося після цієї акції.
ми зберемося в Києві, будемо думати. Я думаю, що наступна десь наша зустріч відбудеться вже, напевно, що на Хрещатику. Ну, інакше у нас виходу немає. Все одно ми будемо тиснути на владу, тому що правда на нашому боці. І ми стоїмо за весь народ України, тому що кожен хоче з'їсти і мати змогу купити то, що з'їсти, тому що сьогодні доходи людей не такі великі. Валентине, от ви теж постійний учасник акції протесту, незважаючи на досить молодий вік. Під час цієї всеукраїнської акції ви були в Києві. От які були надії тоді, і чи хоча б якимось із тих надій на цей час уже вдалося виправдатись? Ну, перш за все, я хотів би доповнити слова Аліма Володимировича, які були сказані от буквально щойно на екрані, про те, що завтра не буде за що купити. Давайте наведу простий приклад. В цьому році, за даними Держкомстату, овочі, які вирощені з ґрунту, їх обсяг збільшений на 3,3%. Картопля, яка рахується у нас після хліба другим основним продуктом, збільшена на 5%. Але ціни в магазинах, особливо в місті, ви зможете всі це відчути, не зменшились, а наоборот збільшились. Не розумію, чому сьогодні огірок і томат коштує і дорівнює ціні яйця. Завтра ціна може виростити і дорівнювати ціні цілого м'яса. Тому такі питання, які болючі для любого жителя України, любого віку, вони завжди бентежать, вони завжди хвилюють. І те, що сьогодні ця акція протесту вийшла вже за рамки простого агросектора, фермера, селянина, це сьогодні показує те, що ми повинні всі об'єднуватися, тому що кожен з нас це відчуває і кожного з нас це чіпляє. Тому якщо ми сьогодні не відстоюємо всі наші позиції, які ми заявили на наших акціях протесту, завтра вся країна опиниться в надскладній ситуації. Ну, незважаючи на те, що ці акції повторюються, вас не дуже чують, от не дуже дослухаються. Так, пане Аліме? Чому не чують? Чують, дослухаються, але роблять своє. Дивіться, що відбулося в цьому році з нового року. Ввели повернення ПДВ для агротрейдерів. А агротрейдерами хто в нас є? Це або транснаціональні компанії, корпорації, або українські агрохолдинги, великі агрохолдинги, 100 і більше тисяч гектарів землі, які мають змогу працювати на експорт і отримувати від цього певні прибутки. Так от їм ПДВ повертають, держава повертає при експорті, стимулюючи тим експорт фактично сировини, а не переробки, а від виробників, які на полях вирощували, які могли би ці гроші саме в модернізацію вложити, в розвиток переробки цієї, ну, сировини, зерна, молока, ПДВ забрали. Тобто забрали знову ж на користь багатих, забрали бідніших. Ну, це характеризує нашу владу, яка сьогодні в Києві є, за яку ми так боролися 3 роки тому назад. До речі, 21 числа буде річниця цього всього. І ми думаємо зараз, що нам робити. Я, користуючись просто нагодою, що зараз маю таку змогу в прямому ефірі, я запрошую всіх хмельничан 21 числа на 19 годину прийти на Майдан Незалежності. Візьміть термоси, візьміть теплу одежу, прийдіть, поспілкуємося, подумаємо, що нам стало краще, як нам жити далі. Це просто звернувся з вашою. Дякую вам за те, що маю таку змогу. Ви знаєте, проблем багато є, але от які проблеми? Візьмемо тваринницьку галузь. Сьогодні фактично ця галузь працює тільки на внутрішній ринок. Ми втратили ринок збуту Росії. Ну, я не кажу, що ми втратили, тому що ми такі погані. Ми розуміємо, що є ворог, і ми їх не маємо. Разом з тим, сьогодні фактично аграрії по всій Україні, а Хмельниччина це точно, приблизно десь півтора рази піднесли орендну плату людям, а це підтримка селянина, орендодавця, це наповнення бюджету. Знову ж я кажу, великі проблеми пов'язані з погодними катаклізмами. В результаті, якщо погода не така, рослини мають стрес, ми змушені додатково їх підтримувати, а це додатково гроші. І паралельно до цього влада починає різати, от я кажу, в минулому році лишили на цей рік відсотків десь 60 того, що було, на наступний рік вони 0 залишають. І я думаю, ця акція, що ми робили, воно ні до чого на сьогоднішній день фактично не провело, тому що бюджет сьогодні мали, до речі, подати в Верховну Раду на розгляд, але його не подали. Але ми не чекаємо там ніяких ілюзій, ми думаємо, що з аграрного сектору гроші просто заберуть. Ми вже не говоримо ні про яку підтримку.
дайте просто нормально працювати. Ну, але, на жаль, цього немає. Я б ще хотів сказати, що справа ж не тільки в центральній владі. Ну, давайте подивимося на нашу область. Є в нас сьогодні губернатор, є в нього відповідні люди, які працюють в аграрній галузі, є в нас обласна рада. Я вам наведу один приклад. Обласна рада спромоглася виділити аж 3 мільйони гривень на підтримку аграрної галузі для закупки там доїльних апаратів для простих фермерів, аж 3 мільйони гривень. В цей самий час, якщо, наприклад, для клубу в місті Нетішин виділили 4,5 мільйона гривень. Ви розумієте, куди гроші сьогодні треба направляти? Я розумію, клубу, до речі, цей клуб я бачив, нічого там страшного немає, і заходи можна проводити, але є питання інше. Хтось, напевне, хоче звідти балотуватися з цього регіону, йому треба показати, що він піклується за цей народ. А про те, що робиться з галузю, напевно, що... Насправді, я думаю, якщо не буде що їсти, не дуже захочеться веселитися і йти в клуб. То для чого той клуб іти, якщо нема що їсти? Тому ми сьогодні повинні думати, як нам виробництво розвинути. Але, знову ж таки, дивіться, в нас занепад всюди. Промисловість повністю, повна стагнація. Ніхто не займається промисловістю, але давайте ми ведемо з аграрного сектору витягувати. Ну, воно кінчиться недобре. Тому що, зрештою, голодні люди, вони злі люди, правильно? Так, вірно. Тому і ми чекаємо якихось протестних акцій, і чекаємо, і готуємося до них. І я думаю, що не за горами дуже серйозні протестні акції, і думаю, що влада це розуміє, тому вона включила зараз механізм, який називається «Розподіляй і володарюй». Затягнули фермерів, асоціацію фермерів затягнули в одну сторону, їм пообіцяли там 1400 гривень на гектар, але не факт, що дадуть, тому що навіть якщо в бюджеті гроші там заложені, це не означає, що їх дадуть. От. А середній бізнес, великому бізнесу вони дали преференції ті, що повернення ПДВ іде, а середній бізнес, ну, він повинен отак опушитися і виживати. Це погано, звичайно, тому ілюзій не треба, і в мене їх немає. Якщо ми говоримо сьогодні за підсумки, то я хочу сказати, так, аграрники, наші працівники, керівники, інвестори, які давали, ми спрацювали в цьому році, працювали ми добре, бо якби ми працювали погано, не було б тих урожаїв і так далі. Але є проблема, немає ціни, на жаль. І це ціни немає і на внутрішньому ринку, і немає на зовнішньому ринку. Погодні фактори, дії уряду сьогоднішнього, вони ведуть до того, що нанівець зводить практично всю нашу роботу, як для наших господарств, зокрема, так і в цілому для народу України, той, який йде в магазин і купує продукцію. Насправді проблем дуже багато, але вже так дуже близько свято, і хочеться про деякі і приємніші речі поговорити, між іншим. От дуже помітно на полях, коли йдуть якісь такі активні процеси, що якщо порівняти років, кілька десятків років тому, скільки було людської праці, зараз дуже помітно, наскільки все механізовано, автоматизовано. От, пані Ванда, скажіть, ви почали розказувати про те, скільки закуплено техніки? Хочеться знати, наскільки активно відбувається цей процес поліпшення і модернізації господарств? Ну, на даний час у нас є, ну, наприклад, комбайни. Саме трудомістка операція – це збирання врожаю. Якщо раніше, в основному, ну, от в старих господарствах, це були комбайни ще радянського там випуску, це Нива, Колос, які могли зробити в день не більше 4-5 гектарів, наприклад, збирання врожаю, то на сьогоднішній день в нас є парк зернозбиральної техніки налічує 1600 одиниць техніки, з них близько тисячі – це нові потужні комбайни, переважно імпортного виробництва, які можуть в день зробити 30-35 гектарів. Ну, і я розумію, що і урожай зараз більше, ніж був колись. Але разом з тим, саме така техніка дає можливість зібрати урожай без втрат і в короткі терміни. Крім того, да, раніше було на полях все-таки дуже багато ручної праці. Були польові бригади, жіночки з сапками, які ходили і сапали кукурудзу, цукровий буряк, просапні культури, ну, інші культури. Тепер цього, звісно, немає. З одного боку, це, ну, до цього привело те, що село старіє, людей немає таких, які б могли ходити і сапати до цієї культури. А з іншого боку, техніка
Технології розвиваються. На даний момент дуже така потужна технологія – це хімічна прополка, так називається. Це внесення гербіцидів на поля, і взагалі інсектицидів, це боротьба з хворобами, і шкідниками, хімічними методами. І за цей рахунок господарства мають прибавку врожаю десь не менше 20-25% до загального. І надалі процес рухається вперед, і я сподіваюся, що без хімічної обробки, без застосування пестицидів і хімії сучасне землеробство неможливо. Хоч зараз один з напрямів роботи нашого міністерства, яке позиціонує, це розвиток органічного землеробства в Україні. Але разом з тим, це теж має право на життя такі технології. Але продукція від органічного землеробства – це продукція далеко не для кожного жителя нашої країни. Це ще дуже нішева справа. Так. Тому ще раз скажу, що без нових сучасних технологій з великим застосуванням засобів захисту сучасне землеробство неможливо. Насправді, органічне землеробство, воно дуже популярне, і це така тенденція вже світова. Будемо сподіватися, що в Україні стане популярнішим. Але я знайшла в мережі один проєкт, можливо, майбутнього, не такого вже й далекого, з огляду на те, як інтенсивно розвивається все в аграрному секторі загалом. Не можу ним не поділитися. Прошу, зверніть увагу на екран, дуже стисло. Плаваюча агроферма від дизайнера Жанін Ханг насправді нагадує медузу. Тільки вона не желеподібна, а скляно-панельно-сонячна. Одночасно чистить воду, повітря і вирощує органічні рослини. Панелі медузи акумулюють енергію для саду, стіни опускаються під час сильного вітру, коли сонячно замість стін працює електричне поле, яке захищає від зайвих мікроорганізмів акваподічний сад. Це так, щоб трохи розважити. Валентина, скажіть, на вашому підприємстві часом не збирається щось подібне реалізовувати? Я думаю, що не виключено. Тому що з кожним роком наше підприємство розвивається. Ми постійно беремо участь у різних міжнародних виставках. От нещодавно наші представники взяли участь у міжнародній виставці «Інтерагро», а також в червні місяці в «Агроекспо-2016». Де представляємо сучасні інновації, якими ми працюємо на землі. Наприклад, це сівалка нового покоління Мзурі. Це сівалка, яка може сказати про себе багато. Ми скажемо про це більше, бо у нас є сюжет на цю тему. А ви ще розкажіть, будь ласка, які ще інновації у вас є? У нас модернізоване тваринництво. Закупили ми сучасні технології для охолодження молока німецького виробництва. Також ми постійно розвиваємося у сфері рослинництва, постійно шукаємо нові ринки і нових виробників різної продукції мінеральних добрив. Самий процес внесення їх у землю теж змінюється з кожним роком. Тенденції ринку, настільки агроринку міжнародного... Давайте ми повернемося до тенденції трошки пізніше, тому що є телефонний дзвінок. Послухаємо уважно. Алло, слухаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Я хотів би задати питання, перш за все, у вас гість Ванда є, це з обласної адміністрації, з відділу. Скажіть, будь ласка, пані бачила, як працюють люди на полі вручну? Звичайно, вручну працювали після війни, все відстроїли. А нинішній комбайн, якщо ви хочете знати, він, мабуть, стоїть як пів області, колись мало комбайни. Був маленький комбайн, збирав ті, що міг збирав, але можна було його купити. Запитайте, в кожному селі було по 5-6 комбайнів. Якщо можна, відповідь мені, скільки це тепер коштує цей комбайн? Клас, там, Джон Дір і прочі. І скажіть, будь ласка, да, колись врожаї, які були, такі були. Але хліб, я вибачаюся, пані знає, що було 6 буханців хліба на 1 рубля.
А якщо ми будемо збирати ще більше врожаї, то, мабуть, тоді буде якраз за пенсію купимо ми один буханець хліба. Бо масло вже по 110-112 гривень. Пані, це відомо. А пан Міщук теж, я хотів би до нього звернутися. Це не ви на Майдані були? Це не ви кричали «ганьба»? Я був... А що ж ви тепер не кричите на ці ціни «ганьба»? Я відповім, коли буде змога. Да, будь ласка, будь ласка. Все, ну, дякуємо за дзвінок. З кого почнемо? З пані Ванди? Я була перша. Давайте ви. Я бачила, як працюють люди на полях з сапками. Я сама колись сапала буряки. Було таке в моєму житті. Так, техніка сучасна дуже дорога. Навіть не можу сказати, але комбайн – це мінімум мільйон гривень. Але існують ж різні підходи, продаж в лізинг, продаж в кредит. І підприємства, які впевнені в своєму дні, в завтрашньому дні, впевнені в своєму житті, так скажемо, вони можуть собі дозволити купити таку техніку. І вона, в принципі, самоокупаємість такої техніки десь в межах 2-3 років. Все, дякую. Прошу, прошу, пане Віно. Я відповів таким чином. Я потім вернуся до питання Майдану, але зараз скажу. Коли ми говоримо про село, про аграрний бізнес, ми повинні розуміти не тільки про кількість того зерна, яку ми виростимо, і кудись його продамо, і зайде якась валюта в Україну, а про тих людей, які в селі працюють. Тому що нікуди ми не дінемося від модернізації, від нової техніки, тому що ми мусимо гнатися за валом. Так. Тому що Європа вирощує 8, 9, 10 тонн зерна, ми не можемо вирощувати 4, ми будемо неконкурентно спроможні, а ціна, ми сьогодні в відкритому ринку, ми сьогодні в Євросоюзі, ми мусимо гнати вал і нікуди тут не дінешся. А щоб мати такий вал, треба зовсім іншу техніку, яка посіє рівненько, на однакову глибину, відстань між насінинами витримає, і нікуди, я кажу, від цього не дінешся. Такі поля, такі масиви, звичайно, сьогодні, коли є людей не зовсім кваліфіковані, не вистачає, ми мусимо обробляти інтенсивний захист про цю саму хімію. Знову ж нікуди не дінемося, тому що вся та екзотика, яку показали по телевізору, китайська, це не для нас. Нам Бог дав шикарну землю, і нам ця екзотика не потрібна. Нам на дахах не треба вирощувати, нам на землі треба порядок навести. Але все оце механізація, ви розумієте, вона веде до того, що втрачаються робочі місця на селі. Сьогодні один нормальний комбайн, як ви казали, заміняє 5 комбайнів, а це 2 людини, а тоді було 10 людей. Куди людям дітися? Якщо є села, які вимерли, скажімо, і там нема кому працювати, це одна справа, але якщо є село, є господарство, і сьогодні туди кинути дуже сучасну техніку, врешті на 1000 гектарів достатньо мати 4-5 працівників, а решта кудись підуть або кудись змушені піти. В кращому разі, якщо є робота, а в гіршому разі вони можуть спитися, тому що роботи немає. І нам, коли ми говоримо про аграрний сектор, село, треба говорити в двох аспектах. Що люди мають з тої всієї модернізації сьогодні, з того всього кількості валу, зерна, що в селі люди мають. І друга сторона – це саме виробництво, ці новітні технології, наповнення бюджету за рахунок експорту і тому подібне. Тепер, що стосується питання Майдану. Ви знаєте, вчора відбулося засідання Ради Майдану, я є головою Ради Майдану області. І ми розглядали питання третьої річниці Революції Гідності. І питання в нас було одне. Якби ми знали тоді, що буде відбуватися сьогодні, чи ми би вийшли на ці майдани, чи ми би кричали слово «ганьба» і так далі. І я вам скажу, що більше половина майданівців сказали, що ми би вийшли, хоча би знали те, що є сьогодні. І логіка їхня дуже проста, тому що ми тоді кричали «ганьба злодіям». І сьогодні є злодії, і ми теж їм говоримо «ганьба». Якщо ви скажете зараз, чому ми не розхитуємо того човна, тоді, коли ми виходили на Майдани, не було війни. Сьогодні йде війна, і вона стримує нас. І, можливо, навіть влада цим маніпулює, що є війна. І сьогодні 100 раз подумаєш, чи вийти на той Майдан, як себе повести, тому що ця держава настільки сьогодні неврівноважна, що вона може просто перекинутися, і на наших плечах сюди зайде агресор. Але, з другої сторони, коли дивишся, як ті керманичі сьогодні керують, як та Україна летить стрімголов на рифи, розумієш, що щось треба робити, і я знову закликаю 21 числа, і вас, чоловіче добре, підходьте на Майдан Хмельницький, якщо ви десь звідси, поговоримо, подивимося один одному в очі. Тому
та частина майданів, яка каже, ми б вийшли однозначно, вони праві, тому що навіть подивимося, анексія Криму. Медалі за анексію Криму, за освобождення Криму були відлиті ще в 2009 році в Росії. Тому ми все одно до того би прийшли. Півтора року ще Янукович попрацював би, вони ж збиралися виграти наступні вибори опять, знову ж таки. І на Януковича працювала би Росія. І ми на виборах отримали би страшну фальсифікацію. І частина суспільства не стерпіла би. І тоді була б громадянська війна вже по всій території України. Тобто вона, це було неминуче. Неминуче. Звичайно, тих батьків, тих дітей, де загинули сьогодні на війні, їм низько голову, ноги треба вклонитися, це біда велика. Але знову ж таки ці хлопці відстоювали Україну, і багато, треба сказати, з Майдану, до речі, багато добровольців пішли на фронт зразу з Майдану. І коли ви кажете отак сарказмом, ганьба, ви кричали, ви згадайте їх, ті хлопці пішли добровольно, ніхто не заставляв. Вони стали на захист своєї держави. І вони стали би і через півтора року, коли якби були ці вибори, і Янукович знову рвався до влади, бо там виходу інакшого не було, і ми це розуміємо. Але знову ж є частина майданівців, і вчора вони були. Дехто каже, я би певний, що не вийшов. Не вийшли би тому, що, каже, ми би знали сьогодні оту кров, оту біду, яка є, прийшла в деякі сім'ї, не всі сім'ї, але прийшла в деякі сім'ї. Оцю розруху, яку ми сьогодні маємо в державі, де ми з 13-го року, коли відбувався Майдан, на сьогоднішній день падіння ВВП, ну це взагалі катастрофічне, і ми це всі кожен відчуваємо на своєму. Тому праві ті і другі, але, знаєте, історія не може говорити, от що було би, якби було так. Ми маємо так, як маємо, ми маємо рухатися вперед. Я дуже вдячний тому поколінню, яке сьогодні є в Україні, молодому поколінню. Дивився матч в Харкові після вчора. Україна-Сербія, де українці виграли з рахунку 2-0. І я звернув увагу, Харків, там половина населення – це населення, яке було переселено з Росії. Харків – це прифронтова зона фактично. І що вони скандували? Ці наші українські фанати, вони кричали відкритим текстом «Путін такий-то, ла-ла-ла-ла-ла». Тому це покоління, воно прекрасне, я думаю, що за таким поколінням майбутнє. Ну, а що сказати батькам нашим, які працювали для того, щоб було краще? Вибачитися, але, знову ж таки, я не бачу, чому це я маю, наприклад, вибачатися, розумієте? Чому мені це має бути, бо я кричав «ганьба». Це влада є там наверху, які прийшли на нашій совісті, на крові тих людей вони сьогодні прийшли, і те, що вони роблять. Але, знову ж, Україна інакша сьогодні, інша. Є декларування, показало, хто є хто, вже не можна сказати, я такий, будуть вибори, швидко будуть вибори. Подивитесь, запитайте свого народного депутата, який прийде до вас і знову вам принесе в кульочках подарки. Ви його спитаєте, а чоловіче, ти показав по її декларуванні таку-то суму грошей, мільйони, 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 а де ти взяв? Ти заробив чи ти вкрав? Питайте, міняйте владу. А то вибираємо злодію, потім хочемо, щоб тут було краще. Так не буває. Насправді, ми зустрілися, ми обговорюємо сьогодні іншу тему, але зустрілися у переддень третьої річниці Майдану і не можемо обминути цю тему, дуже актуальна. І у нас зараз все настільки пов'язане, і війна, і Майдан, і знову ж таки, і підтримка, тому що добре знаємо, що багато аграрних підприємств, і маленьких, і великих, наскільки вони підтримують тих же хлопців, які зараз на війні. Але продовжимо все ж таки нашу тему. І от ви згадували про молоде покоління, і ми маємо сьогодні представника так. Молодого покоління. Валентина, повернемося до вас. І ми були у вас під час жнив, і ми говорили про інновації, і бачили, на якій техніці ви починаєте працювати. Про ту, що ви згадували сівалку, Зурі. Прошу, подивимося сюжет. Ячмінь, ріпак та пшениця вже на току. Паралельно з активною фазою зернозбиральної пори у науково-виробничому об'єднанні вже планують посівну. І не як більшість, а за допомогою сівалки «Мзурі». Ми ведемо зараз гарну співпрацю з англійською компанією «Мзурі», яка є виробником сівалок, сівалки точного висіву. Вони є піонерами в даній галузі, і ми, взявши цього року весною цю сівалку, зробивши посів себе на території, побачили, що різниця врожайності становить на одній тій самій площі, що сіяно з сівалкою «Хорш» і що сіяно сівалкою «Мзурі», різниця врожайності становила 700 кг. Тестувати сівалку із самої Британії на Білогірщину прибув власник компанії «Мзурі» із командою технічних спеціалістів. Мартін Лол запевняє, цей агрегат здатен збільшити ефективність та рентабельність сільгоспвиробництва і навіть покращити структуру ґрунту.
Що ми намагаємося робити, це проникати у ґрунт, мінімально його пошкоджуючи. Ми працюємо з природою, а не проти неї. Це нова технологія і майбутнє фермерства. Британський гість каже, реалізовують агрегати по всьому світу, але випробовувати їх особисто вдається нечасто. Ми створили машину, яка обробляє лише вузькі смуги. Фактично сіємо по стерні. Створені за технологією Мзурі протіл рядки пригріваються краще, ніж повністю зоране поле. Це дозволяє сіяти вже на початку серпня. Протестуємо вже зараз. Ще кілька хвилин і новенька сівалка на щойно скошеному полі. Стерня, залишаючись на поверхні ґрунту, захищає його від втрат вологи, затвердіння та ерозії. Унікальна технологія обробки створює найкращі умови для швидкого і рівномірного проростання рослин. А одночасне внесення добрив забезпечує доступ до живлення впродовж вегетації. Це зернина репаку, яка засіяна цією сівалкою. Земля глибоко зрихльована. Тут має пойти ще удобрення. Тут хороше місце до розвитку коріння репаку. Один проїзд Мзурі замінює низку класичних процесів – оранку, сіяння і живлення. Унікальний агрегат фактично вдихає у ґрунт нове життя. Прикро, що ми не робимо таке. Тому що у нас, я ще раз кажу, є великі заводи, які зараз робили, виробляли таку саму техніку, але вони сьогодні не модернізовані, вони сьогодні не конкуренти, тому нас життя заставляє співпрацювати, скажімо, з англійцями, з німцями, з поляками і з ким є таке на світі, щоб якось бути конкурентоспроможними і виробляти продукцію. Ця сівалка – друга в області. В Україні їх всього зо два десятки. Через невибагливість до рельєфу та ефективність Мзурі має всі шанси стати вельми популярною серед українських аграріїв. У вас більше, ніж 30 мільйонів гектарів землі, тому я думаю, що Україна вважається найкращою сільськогосподарською країною. Ця сівалка за один прохід від стерні, яку ви бачите, до закінчення посіву потрібно затратити від 16 до 20 літрів дизельного пального. Це велика економія, що дає нам здешевити нашу продукцію. І тому нас життя заставляє вкладати в таку техніку, будувати ферми, тобто вкладати гроші виробництво. Якби всі вкладали машинобудування, вугільна галузь, виробництво, а не купували яхти, вибачте, і в Лондоні цілі квартали, то, певно, Україна сьогодні розвивалася б і була б достатньою заможньою державою. От ловлю себе на думці, що ми дедалі частіше вживаємо термін аграрний замість сільськогосподарський. Можливо, тому що село вже в цьому процесі, ну, власне, село не таку велику роль відіграє. І от хочу звернутися, Валентина, до вас, як до представника молодого покоління. Чи модно насправді сьогодні бути аграрієм? Чи багато молодих людей взагалі задаються метою в цьому секторі саме працювати, розвивати його? Ну, перш за все, я хотів би додати до сюжету те, що насправді не так легко постійно бути в тренді, постійно займатися інновацією. Тому що середні підприємства, такі як, наприклад, Перлина Поділля, вони насправді можуть бути конкурентними із великими підприємствами. І коли зараз всі намагаються зробити цей відрізок більшим, тобто від самих дрібних до самих великих, щоб потім мати просто просту монополію, то саме середні підприємства, які більш незалежні і мають певний якийсь ресурс, вони можуть, власне, сказати своє «я». Щодо молоді, ну, насправді, якщо взяти, порівняти із журналом от Forbes, да, який виходив, і сказано, що на найближчі майбутні самі професії, які будуть в тренді для молоді, і в які треба йти, тому що там буде перспектива, там буде хороша заробітна плата, то в топ-15 війшли в агросектор. Це такі, скажімо, професії, як ветеринар, та саме біохімія, агроном, тому що якби світ не розвивався сучасно, все одно ми завжди вертаємося до землі, і без землі ми нічого зробити не зможемо, ми себе не прокормимо. Тому нам постійно потрібні нові спеціалісти. А щодо того, як що з новою технікою зменшується працівників, хотів би сказати трішки інше. Насправді, за останні роки, чим більше ми модернізуємося, кількість працівників на нашому підприємстві не зменшилась, тому що є ще цілий штат обслуговуючого персоналу, який повинен обслуговувати дану техніку. Але тут є проблема, і вона теж пов'язана із молоддю.
на таку дорогу техніку, яку беруть, як часто от нам говорять, да, в лізинг чи в кредит, вона окупиться лише за кілька років. І її теж треба берегти. І посадити це таку техніку про спеціаліста, який не має досвіду, який не має відповідних знань, а ми знаємо, що сьогодні у вищих навчальних закладах, технічних закладах ще досі навчають на старій техніці тракторів, там, Білорус, ХТЗ, які вже, напевно, навіть в більшості випадків навіть не використовують в Україні та й взагалі в світі. Напевно, в музеях вони залишились. І тому є велика нестача таких спеціалістів. І зараз багато підприємств створюють хороші умови, я можу так сказати, запевняю вас, і на нашому підприємстві теж, для того, щоб таких, залучити таких спеціалістів, і їх можна було спокійно садити в таку техніку. Тому що, звичайно, базове знання хоча б англійської мови, елементарних слів, також базові знання комп'ютера, це вже все необхідно для того, щоб керувати такою технікою. І молоді спеціалісти зараз, вони, можливо, треба більше змінити політику, більше показати те, що вас чекають. Вас чекають. І насправді жити в селі – це класно, це екологічно чисто, це хороші заробітки, це престижно. І через кілька років ми це побачимо, так як сьогодні ми виявилися в топі. Єдине, що я можу сказати, це те, що як молодий, активний, там, скажімо, громадський діяч в себе, не тільки на підприємстві, а й в області, ми створили разом з однодумцями такий непересічний проект, як кадровий потенціал. За пілотний проект ми взяли наше підприємство «Перлина Поділля», де провели профорієнтаційні екскурсії для учнів шкіл, які будуть поступати після 9 класу або після 11 класу і будуть обирати професію. Ми показали їм наші інновації, переваги і рівень життя і добробуту тих людей, які працюють на нашому підприємстві. Вони змогли поспілкуватися, подивитися на техніку, посидіти в ній і навіть випробувати її разом з фахівцем. Багато з них пройшло анкетування і вже виявило бажання поступати в такі заклади. Тому ось це такі невеличкі шляхи, да, такі невеличкі наші спроби, які потім, я надіюся, втілюються в гарні проекти, і мене підтримують і моїх однодумців все більше і більше підприємств. Ми зможемо достукатися до особливо молоді, і молоді із міста, і молоді із села. І це буде кращим, що ми можемо зробити зараз на даному етапі. Тому що нам постійно чогось не вистачає в Україні. От сьогодні навіть я можу вам сказати, що більше 60% молодих спеціалістів не хочуть працювати в Україні і виїжджають за кордон, не бачать себе в Україні. Як ми можемо їм створити ці умови? Та давайте хоча б розпочнемо з того агросектора, який постійно потребує молодих кваліфікованих спеціалістів. А ви спілкувалися з молодими людьми, а ми спілкувалися із молодими і старшими, і хочу зауважити, не з селянами, а з містянами, і запитували їх, про яку справу найважливішою вважають вони. Давайте послухаємо. На мою думку, взагалі за аграрним бізнесом для України майбутнє саме. Найважливіше нема, всі важливі. Що сільське господарство, скажете, чи атомна енергетика, чи машинобудування, хтось з них важливіше, воно все пов'язане. Ну, я так думаю, на землі найважливіше. А все остальне вже, головне, щоб урожаї були, і все. Напевно, сільське господарство, я так вважаю. Оскільки люди, які працюють на землі, вони найбільше дають іншим. Цей хліб, і ми самі знаємо, що без продуктів харчування нам нікуди не подітися. Сільськогосподарська праця. А чому? Особливо в нашій державі, в Україні, тому що в нас землі родючі, тому що в нас люди трудящі. От. Треба працювати над тим, щоб така техніка була. Наш ефір уже добігає кінця, і от дуже хочеться, щоб ви так лаконічно побажали оцим людям, щоденна праця яких є насправді такою важливою. Прошу, озвучте свої побажання цим людям. Давай, озвучу. Ну, перш за все, я хотів би сьогодні привітати всю молодь, всіх студентів з Днем студента в Україні. Побажати вам, щоб все, що ви почали сьогодні, стали студентами, щоб ви гарно закінчили свої заклади, щоб ви знайшли, перш за все, роботу і мали майбутнє. Я думаю, що якщо ви прикладете зусиль, будете вірити в себе, у вас все вийде.
А також перед день Дня працівника сільського господарства дозволю вас всіх, шановні телеглядачі, привітати від себе особисто і від імені нашого генерального директора колективу «Перлина Поділля» Івашука Сергія Петровича з цим святом. Я думаю, що дасть Бог, і земля завжди буде родюча, і завжди в нас будуть полиці із дешевими цінами, завжди в нас буде хліб на столі, і хвала рукам, що пахнуть хлібом. Прошу. Ну, знаєте, я подивився сюжет останній і бачу, що прості, в тому числі і селяни, і міщани, ну, показували більше міщан, вони розуміють краще, ніж наша влада, що майбутнє України за землею, майбутнє України за тим, що нам Бог дав і на чому треба працювати, і це найшвидше нас може підняти з цієї руїни, в якій ми є. Але це зовсім не означає, що держава не повинна займатися, створювати умови для розвитку промисловості, IT-технологій, тому що за цим майбутнє цілого світу, і ми це повинні розуміти. Подивився сюжет по Мзурі, хочу сказати, що ця Мзури коштує 115 тисяч євро в Україні, по якій ціні продає Перлина Поділля на сьогоднішній час їх. А для поляків вона обходиться 70 тисяч євро. А ви скажете, а де що заробітки такі в Перлини Поділля? Де ні, там копійки вони заробляють на цьому. А все решта забирає на митниці, забирає держава. Тому так держава піклується. А працівникам сільського господарства, жителям, селянам хочу побажати тільки здоров'я, терпіння, наснаги в роботі, щоб все вийшло. Дякую. Прошу вас. Ну, я хочу сказати, що сьогодні, крім того, що День студента, ще День філософії. Тому я бажаю всім, в першу чергу, здоров'я і розуму. Майте голову на плечах і думайте про те, що ви робите. Ну, миру, сімейного затишку, щастя і всього найкращого. Ну, а я і весь канал «Поділля Центр» теж приєднуємося до вітань. Нехай рясно колисяться ваші поля, нехай села і міста заливаються рясним дитячим сміхом. Дякую вам, шановні експерти, я зичу всього найкращого. І вам дякую, шановні глядачі, за увагу. Шануємось.